сьогодні нами було виявлено на сайтах Галки, Фіртки, FUA відео про порушення водієм автомобіля Hyundai AX35 правил дорожнього руху, а саме руху по тротуарах, який перешкоджав свобідному руху пішоходів. Значить, цей моніторинг проводиться з нами систематично. І користуючись нагодою, хочу подякувати активістам, які допомагають у виявленні порушень правил дорожнього руху, які не попадають в поле зору працівників ДАІ. Нами була зразу ж адекватна реакція, визначено власника автомобіля, виїхано на місце, де ми знайшли цього водія, і як результат водій притягнутий до адміністративної відповідальності, винесена постанова про накладення штрафу у розмірі 255 гривень.